вітаю! Ви продовжуєте свій день із телеканалом «Відкритий». Для вас працює Валерія Майна. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. До кінця життя за ґратами. До довічного ув'язнення засудили у Дніпрі чоловіка, якого звинуватили в убивстві 11-річного хлопчика. Плюс 35 щеплених. Стільки мешканців Дніпропетровщини вже отримали третю бустерну дозу вакцини від COVID-19. Янголи-охоронці архітектурних пам'яток. У Дніпрі активісти влаштували перформанс, щоб зберегти унікальне історичне середмістя. Ще один сучасний спортивний зал для занять дзюдо. Його відкрили у ліцеї номер 44 Кам'янського. Про це та інше більш детально. Довічне ув'язнення. Таке покарання призначив суд чоловіку, якого звинувачували у зґвалтуванні та вбивстві 11-річного дніпрянина. Нагадаємо, у травні 2020 року тіло Родіона знайшли на території обласної психіатричної лікарні на житломасиві Ігрень. Як з'ясували слідчі, раніше засуджений 65-річний чоловік зустрів жертву поблизу одного з місцевих магазинів, що підтверджує відео на камерах спостереження. Пригостив хлопця цукерками і привів до себе в напівзруйновану будівлю на території медзакладу. Там чоловік проживав після звільнення з тюрми. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, він зґвалтував, а потім задушив дитину. Свою провину підозрюваний не визнав. Якщо чоловік не оскаржить рішення суду протягом місяця, вирок набере чинності. Комбінований квиток для поїздок у метро та на трамваї з'явиться у Дніпрі на початку 2022 року. Все через будівництво північного обходу. У зоні робіт – проспект Свободи, по якому курсують 18-й та 19-й трамваї. 5 січня почнуть переносити колії, після чого ці трамвайні маршрути дублюватимуться. Тому вирішили залишити на лінії лише 19-й. Він продовжиться на 3,5 кілометри, а відтак збільшить час у дорозі. Тож для зручності пасажирів зробили комбінований квиток. Він дозволить скоротити час поїздки і за 8 гривень можна буде скористатися одночасно двома видами транспорту. Для цього треба просто пересісти з трамвая на метро. Але зробити це можна лише на зупинці Площа Свободи в районі житломасиву «Червоний камінь». Аналогічна схема і в зворотному напрямку. Повернутися до звичайного режиму руху на двох трамвайних маршрутах обіцяють за рік. Його можна буде приобрести. Если пассажир будет перемещаться с конечной остановки 19-го трамвая на Левобережной 3, на всех остановках по Донецкому шоссе, на жилмассиве Каменский, Ломанский, на проспекте Свободы можно будет перевести. И с ним зайти на станции метро Свободы, зайти и бесплатно проехать, и бесплатно подъехать, доехать до площади вокзальной. Більш ніж сотня об'єктів за рік. На Дніпропетровщині у 2021-му будували та реконструювали садочки, школи, амбулаторії, стадіони, басейни, а ще ремонтували дороги. Загалом усучаснили більш ніж 550 кілометрів шляхів. Оновили навчальні заклади у Петропавлівці, Сурсько-Литовському, Дніпрі, Апостоловому. Звели з нуля дитсадки у Покрові та Старих Кодаках. Розвивали і спортивну інфраструктуру. У регіоні облаштували 9 стадіонів, а у Слобожанському і Нікополі звели 2 басейни. Серед наймасштабніших об'єктів, які зараз в роботі – будівництво траси на Київ та північної об'їзної Дніпра, а також злітно-посадкової смуги аеропорту Дніпра, зведення садочка Підкови у Червоногригорівці на Нікопольщині. Реконструювали дитячу лікарню у Нікополі. Також проводиться масштабна реконструкція дитячої лікарні номер 5 у місті Дніпрі. Придбали за 2021 рік майже 1000 одиниць медичного обладнання. 100% оновили автопарк швидких і закупили на всю область 177 нових машин.
У Кривому Розі оновлюють центральний міський ліцей. Це один з найстаріших навчальних закладів міста. Нині у розпалі внутрішні роботи. Підрядники замінять внутрішні комунікації, встановлять систему відеоспостереження та пожежну сигналізацію. Працюють і над фасадом будівлі. Акцент на енергоефективності. Але історичне обличчя будівлі максимально збережуть. Щоб учням та вчителям всередині було комфортно, у ліцеї замінять двері, усі 120 вікон, оновлять покрівлю, утеплять підлогу і стіни. Облаштують і водостічну систему з підігрівом, щоб не намерзав сніг. Крім того, у закладі модернізують їдальню та осучаснять спортивну залу. Нині в ліцеї навчаються майже 500 учнів. На даний момент ведуться перший етаж, у нас йде демонтаж пола, підготовка під бетонку, під теплі поли. Другий, третій етаж зробляються поли. И набираются стены гипсокартоном. Установлена передняя часть окон и ведутся работы по фасаду. Обивается штукатурка, подготовка к теплому фасаду. Янголи на захисті історичних пам'яток. Активісти влаштували у Дніпрі соціальний перформанс. Кажуть, місто з багатою архітектурною спадщиною втрачає своє унікальне історичне обличчя. Цього разу під загрозою знищення 2-3-поверхові будівлі на вулиці Шевченка. Це прибуткові будинки, зведені на початку ХХ століття. І хоч поки немає жодного офіційного рішення про знесення, місцеві занепокоєні. Говорять, їхнє житло можуть знести заради нових забудовників. Організатори соціальної акції вже створили петицію до президента країни. Хочуть, аби будівлям надали відповідного статусу і відновили зовнішній вигляд. На відміну від інших міст, де такі будівлі зберігаються, цінуються, у нас чомусь цього немає. І ми хочемо саме через таку мистецьку акцію, через красу, через якісь добрі асоціації нагадати про те, що ця краса, ця наша історія, це цінно і важливо зберігати його. Цим будівлям необхідні янголи-охоронці, і всі люди, мешканці нашого міста, вони можуть стати, якщо вони будуть небайдужими, вони можуть стати янголами-охоронцями для цих будівель. Півсотні заражених коронавірусом діагностували за попередню добу на Дніпропетровщині. 122 людини одужали, про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. 15 пацієнтів померли через ускладнення. Водночас у регіоні зробили понад 2 мільйони 400 тисяч щеплень від коронавірусу. З них практично 1 мільйон 170 тисяч отримали 2 дози вакцини. В Україні повністю імунізувалися майже 13 мільйонів українців. І високі темпи вакцинації позначаються на ситуації із захворюваністю, говорять у МОЗ. За добу зафіксували понад 2,5 тисячі інфікованих короною, ушпиталили 1241 людину. Загалом у нашій країні епідситуація значно краща, ніж у європейських країнах. Лише 2 із 25 регіонів не відповідають показникам для виходу з червоного рівня піднебезпеки. Це Волинська та Запорізька області. 23 регіони або вже виведені із червоного рівня, або будуть виведені найближчими днями рішенням комісії з питань техногенно-екологічної небезпеки та надзвичайних ситуацій. Але поряд з цим нам загрожує і новий варіант Омікрон, який виявлений вже в більш ніж 90 країнах світу, в тому числі і в Україні. А можливі наслідки циркуляції та домінування цього штаму поки що не вияснені. Плюс 35 щеплених. Стільки мешканців Дніпропетровщини отримали третю дозу вакцини проти COVID-19. Додаткова імунізація за медичними показами, бо посилює захисні можливості організму, кажуть медики. Бустерну дозу можуть отримати люди з ВІЛ-інфекцією, деякими формами онкології та пацієнти після трансплантації органів. Щоб вакцинуватися, треба звернутися до свого сімейного або профільного лікаря за направленням. Третє щеплення через 28-90 днів після другого. В ідеалі тією ж вакциною, що і 2 попередні дози. Нагадаємо, в області працюють 33 центри масової вакцинації, 217 амбулаторних пунктів щеплення, 120 мобільних бригад. Препарати на вибір – Коронавак, Комірнаті, Астразенека та Модерна. Зараз у регіоні більш ніж півмільйона доз цих вакцин.
Купують книжки та ходять у кіно. Від 19 грудня в Україні почали виплачувати 1000 гривень дводозно вакцинованим українцям. І саме в книгарнях та кінотеатрах люди переважно витрачають ці гроші, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Наразі послугу «Є-підтримка» підключили понад 3 мільйони громадян. Нагадаємо, отримати кошти на першому етапі виплат через додаток «Дія» може кожен повнолітній українець, який пройшов повний курс вакцинації і має зелений ковід-сертифікат у додатку. Гроші нараховують на спеціальні електронні картки. Отримати їх готівкою неможливо. Витратити ковідну 1000 можна протягом 4 місяців від дня зарахування коштів і не обов'язково всю суму одночасно. На віртуальні кошти можна придбати послуги у 3 сферах – культура, мандри та спорт. Дедлайн подання заявок на отримання грошей – 18 грудня 2022 року. Ті, хто завжди поруч, у Дніпровському національному університеті імені Гончара відкрили фотовиставку, присвячену українським медикам. Окрім світлин на стендах, реальні історії лікарів, які борються з коронавірусом, туберкульозом, рятують життя в санавіації і не тільки. Більше – далі у сюжеті. Анастасія опановує професію соціального працівника у ДНУ імені Гончара. Каже, історії медиків на виставці вражають та надихають. Саме медики та фахівці соціальної роботи – це дійсно ті, хто завжди поруч. Вони борються за життя і здоров'я людей. Вони дбають про гідні умови життєдіяльності кожного з нас. Тому про них варто говорити. Вони на це заслуговують. Вони заслуговують на глибоку повагу, на шану. Понад 3000 коронавірусних хворих за період пандемії виходили медики обласної лікарні імені Мечникова, говорить заступник директора медзакладу Юрій Скребець. Тож переконаний, нині у період епідемії коронавірусу лікарі як ніхто заслуговують, щоб про них розповідали. Організатори виставки це розуміють, що є принципова різниця між роботою медика в умовах звичайних, навіть якщо ти надаєш допомогу пораненим, рятуєш життя бійців, але особисто медик там нічим не ризикує своїм здоров'ям. А коли з'явилася загроза, небезпека ковіду, то вже відчуваєш героїзм медичних працівників у повному обсязі. Кожен лікар, який працює в умовах коронавірусної пандемії – герой, переконана й очільниця Дніпропетровського центру громадського здоров'я. Якщо взяти історії тих лікарів, які зараз у нас працюють, я думаю, що поруч з тими лікарями, які вже представлені, фотографії яких представлені на цій виставці, можуть бути фотографії тих лікарів, які зараз працюють і безпосередньо рятують життя людей у лікарнях. 2021 – міжнародний рік медико-санітарних та соціальних працівників. Аби привернути увагу до їхньої титанічної праці та подякувати за порятунок життів, представники Всесвітньої організації охорони здоров'я підготували цю виставку. Експозиція також представлена в Києві, Львові, Одесі, Харкові, Ужгороді. В далекому 1918 році саме в нашому університеті вперше було відкрите медичний факультет, а зараз в нас вже багато років функціонує в межах нашого університету факультет медичних технологій, діагностики та реабілітації. Ми також не стоїмо осторонь медичної проблематики, тому вирішили було саме в нашому університеті відкрити таку виставку, але ми, звичайно, запросили наших колег із медичного університету. Відвідати фотовиставку можуть усі охочі на першому поверсі головного корпусу ДНУ протягом 2 тижнів. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Допомога та подарунки захисникам України. Благодійний фонд «Майбутнє» передав бійцям на передову м'ясо. Так хочуть порадувати воїнів напередодні новорічних свят. Разом з волонтерами споряджала ситну допомогу і знімальна група «Відкритого». Вони ж на Новий рік складуть усе. Я їм спросила, чи є в них холодильники. Васильівна є в нас, ну, щоб ви знали, в плінтажах стоять і холодильнички. Надія Нечерда допомагає українським воїнам у зоні АТО вже 8-й рік. Каже, для хлопців важливо відчувати підтримку тих, кого вони захищають. Домашні, отаке їм хочеться. І хто, як не ми, довжні їм допомогти. Ми українські, добрі люди, і всі ми хочемо мира. Бійцям, чиї позиції нині на Донеччині, у районі Волновахи, волонтери відвезуть 2 сотні кілограмів м'яса. Така поживна та ситна допомога від благодійного фонду «Майбутнє».
Одним із напрямків діяльності фонду при підтримці депутата обласної ради Нікіти Касьянова, так як він є членом наглядової ради нашого фонду, є підтримка української армії. Це маленька точечна допомога, будемо говорити вам так. Допомога раніше була набагато сильніша і потужніша. Це, ви ж знаєте, це і бронежилети, це і нічне відеообладнання було, це все було. Дуже багато ми допомагали. А зараз от, ну, такі прохання. У благодійному фонді «Майбутнє» вважають, у справжніх чоловіків на обід і вечерю має бути м'ясо. Його доставили зі свинокомплексу, що в Ниві Трудовій Криворізького району. Там вирощують до 60 тисяч паць датської генетики в умовах, максимально наближених до домашніх. Годують хрюш подрібненим зерном з вітамінами. Для кращого росту навіть регулюють температуру у приміщенні. Прислали на м'ясокомбінат три огромних домашніх свиньи, сделали из них полуфабрикаты. Ребята смогут полакомиться и шеей, и корейкой, и карбонатом. Повсякчас – бізнесмен, у вільний час – волонтер. Юрій Сміюха з 2014-го допомагає бійцям, а останні два роки возить усе необхідне на передову. Попереду у нього доба в дорозі, за кермом. Це вже шостий рік наша волонтерська команда співпрацює з фондом «Майбутнє» та з головою членом наглядової ради цього фонду Нікітою Касьяновим. Довеземо все в цілості і сохранності, як кажуть, побистріше. Благодійний фонд «Майбутнє» підтримує українських бійців з початку збройного конфлікту. Член наглядової ради фонду та депутат обласної ради Нікіта Касьянов переконаний, така допомога важлива для тих, хто несе службу в гарячих точках Донбасу. Поки армія захищає нас на фронті, вона потребує нашого захисту в тилу. Галина Ізмайлова, Олександр Верногоров, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». На центральній площі Слобожанського у День Святого Миколая традиційно засвятили головну ялинку громади. Запалити новорічну красуню прийшли кілька сотень людей. Усі вони голосно відраховували секунди до офіційного відкриття. Також просто неба для гостей свята працювали ярмарок та фудкорти. Можна було взяти участь у святкових конкурсах та подивитися яскраве лазерне шоу. У передноворічну атмосферу поринула і наша знімальна група. Не дивлячись на дощ, яким окропив Святий Миколай, у центрі Слобожанського відкривали ялинку гучно та із запальними танцями. У святковій програмі розваги на будь-який смак. Відкрив святковий вечір голова Слобожанської селищної ради Іван Камінський. Я хочу вас сьогодні щиро привітати з Днем Святого Миколая. І хай він завжди приносив нам тільки радість, бажання жити, творити, а малечі під подушку хороші подарунки. Для дорослих, щоб ми жили красиво, щасливо і не знали біди. Аби в родинах панувала злагода, дніпровські скаути передали світло миру. Це щорічна традиція у громаді, яка бере початок ще у 80-х роках минулого століття. Щороку світло миру несуть як символ світла, добра, підтримку волонтерства. У нас в Україні це є однією із частин національно-патріотичного виховання. Мешканці та гості свята, незважаючи на мряку, танцювали та веселилися, розважав ансамбль української пісні. Джерелом позитивних емоцій стали ярмарок, оригінальне лазерне шоу та виступ дитячих аніматорів. Все хорошо, погода чуть-чуть не радує, а так дуже весело. Зараз вас більше всього. Вот это вот представление на стене. Очень красиво, очень позитивно. Детям, я думаю, очень понравилось. На святі можна було придбати вироби ручної роботи, майстринь, якими пишається Слобожанська громада. Марина Махедова, яка виготовляє подарунки із смаколиків, бере участь у ярмарку не вперше. Каже, намагається робити оригінальні роботи на будь-який смак та гаманець. Вони у мене всі любимі, всі кропотливі. В кожну роботу я вкладаю душу, все делаю з любов'ю, поэтому это, можна сказати, моя кожна робота це моє дітище. А в центрі культури та дозвілля майстриня представили іграшки, свічки та прикраси. Усе хендмейд. Пані Юлія презентувала на ярмарку роботи з бісеру. Каже, за яскравими жіночими прикрасами стоїть копітка робота. На виготовлення кожної витрачає майже 3 дні.
Ручная работа, любая брошь, она сделана в одном экземпляре. И получается, даже если я буду повторять, я все равно не повторю идентичное изделие. Новорічні ялинки засяяли у всіх населених пунктах Слобожанської громади: у Степовому, Олександрівці, Васильівці, Балівці та Партизанському. Радували мешканців та гостей громади яскравим святковим феєрверком. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Засяяли новорічними вогниками і зелені красуні у Дніпрі. У парку Лазаря Глоби 18-метрове святкове деревце прикрасили 3D-верхівкою та світлодіодною гірляндою. Святковий настрій прийшов і до житломасивів Західний і Придніпровський. На честь відкриття ялинок там провели новорічні гуляння. Мешканцям влаштували розважальну програму з танцями, конкурсами, вікторинами та подарунками. У нас на массиве никогда таких елок не было, и ни, как, праздники-то у нас проводились, но таких грандиозных елок у нас не было на массиве. Конечно, для детей это радость, елка, долго ждали. Мы организовываем все, независимо от того, где находится центр, где находятся другие районы. Мы делаем свято для всех жителей нашего города. То есть, если взять, например, у нас на жилмассиве Західний ялинка, в Придніпровському парку ялинка, в Амурському сквері ялинка, то есть мы об'єднуємо все місто в одному святі. І до спортивних новин. Ще один сучасний спортивний зал дзюдо з'явився на Дніпропетровщині. Його відкрили в ліцеї номер 44 Кам'янського за підтримки президента Федерації дзюдо Михайла Кошляка. На урочистостях побував наш В'ячеслав Куліш. Як розвивається дзюдо у Кам'янському – далі у сюжеті. Сучасний ремонт, новенькі татамі та інвентар. Такий вигляд тепер має спортивний зал ліцею номер 44 Кам'янського. У таких умовах тепер тренуватиметься і 14-річна дзюдоїстка Анна Ткачова. Дівчина займається дзюдо лише рік, проте вже володіє ефектними прийомами. Чемпіонка Кам'янського і дитячої ліги дзюдо Дніпра каже, від такого залу просто виростають крила. Перший зал був дуже маленький, і тим більше для спортсменів такого росту, як я, або мій друг Нікіта. Для нас маленький зал був дуже неудобний, а цей дуже великий, просторний. Тут намного більше можливостей, прям дійсно виростають крилья. До сьогодні лівий берег Кам'янського не мав зали дзюдо. Серед перших, хто вийшов на нове татамі – 9-річний Кирило Нельга. Мріє, як і тренер, носити чорний пояс. Я займаюся дзюдо вже 5 років. Мені подобається, тому що в майбутньому я зможу бути як Сан Саныч. Мені цей зал дуже подобається, тому що тут багато обладнання. Тренує спортсменів у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського досвідчений наставник Олександр Черненко. Він вважає, новий зал на лівому березі відкриє двері для нових дзюдоїстів. Хто хоче займатися, ну, не кожен може поїхати з лівого берега в город займатися дзюдо. Зараз на лівому берегу відкрились, бажаючих буде, я думаю, побільше. Будемо розвивати. На відкриття нового спортзалу у Кам'янському завітав президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Почесного гостя діти зустріли оплесками. Михайло Кошляк привітав тренерів і спортсменів та дав високу оцінку роботі Федерації дзюдо Кам'янського. Федерація Кам'янського дуже інтенсивно і стремительно розвивається в дзюдо. Це вже другий зал у нас. И мы на этом останавливаться не будем. Президент находится на своем месте, разбирается специалист. Тренера его поддерживают, родители довольны. Самое главное, я вижу это в этом. Федерацію дзюдо в Кам'янському із березня 2018 року очолює Владислав Ніколаєв. За цей час зроблено чимало. Дзюдо в місті вийшло на вищий рівень. Доказ цьому – перемоги юних і досвідчених спортсменів на змаганнях різних рівнів. А відкриття нової зали – це ще один крок до популяризації дзюдо в Кам'янському. З кожним роком ми будемо улучшати наші показателі, так як і по спорту, і по розвитку цього спорту в цьому місті.
наші плани не останавливаться на десь достигнутом. 2021 приніс чимало яскравих подій у життя кам'янських дзюдоїстів. Підсумував рік один з родоначальників місцевого дзюдо Василь Моспан. Стало більше займатися дітей, відкрився новий зал, був куплений мікроавтобус, на якому діти їздять на змагання. Є призери, чемпіони області, всеукраїнських турнірів. Відкриття нової зали співпало зі святом Миколая, тож усі юні дзюдоїсти отримали солодкі подарунки. А до Нового року ще й комплект кімоно. А керівники Федерації дзюдо отримали подяки від Михайла Кошляка за плідну працю. Радісна мить дзюдоїстського братства на загальному пам'ятному фото. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». На цю годину в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, гарного настрою та на все добре!